Стрибнути вище голови. Як це зробити, знає студент Львівського державного училища фізичної культури Андрій Проценко. Він здобув бронзу діамантової ліги зі стрибків у висоту. Це міжнародні змагання, що відбулись у китайському Шанхаї. Андрій підкорив 2 метри 27 сантиметрів. Цей результат став для спортсмена найкращим у сезоні та забезпечив йому 3-є місце у турнірі. Срібло у китайця Ван Г'ю. Золото вже другий етап поспіль здобув Мутаз Баршим із Катару.